Вот он опустился. Вот она его сейчас будет умывать. Їм кілька секунд від народження, однак за першим риком немовлят, зрозуміло, це хижаки. Африканські леви Тіара і Амур стали батьками. Цього разу у них трійня. Малюки почуваються добре, швидко набирають вагу. Мати хоч і не відходить від дітлахів ані на мить, утім, ветеринарам все ж вдалося оглянути і дізнатися стать пухнастиків. Так бегом была возможность их осмотреть врачу. Ну, вроде как все девочки, вроде бы. Говорю, ну так не очень быстро эта процедура прошла, так как надо было малышей вернуть к маме. Тіара і Амур – досвідчені батьки. Це вже шосте їхнє потомство. Поки левиця доглядає малих, тато лев пильнує. Доглядачі кажуть, під час карантину стало менше відвідувачів, тому для молодих батьків стало спокійніше. Раздражителей нету таких для животных, поэтому она очень спокойно себя чувствует. На трійню мають великі плани, а саме повернути тварину дику природу Африки. Сергій Пальохін вже веде перемовини стосовно цього питання. Єдине, що може завадити – карантин. Можна буде далі їхню судьбу рішати, вже карантину не буде, і будуть відкриті границі. Будемо зв'язуватися з Африкою центральною, там є дуже хороших два заповідника, які ми теж вже переписку вели, що вони готові забирати їх. І там вони адаптовані в самій природі. Такий позитивний досвід у хмельницькому заокуточку вже мають. Попереднє потомство хмельницьких левів теж повернули у дику природу. А ще це не єдине поповнення в заокуточку. Нещодавно тут додалося єнотів. Щоправда, кого і скільки, доглядачі не знають, бо мати ховає малюків від сторонніх очей. Уже третій раз потомство дали єноти. Поки ми не знаємо, тому що мама їх дуже ховає. Вроді там два або три. Єнотика. До речі, коли малі єнотики підростуть, їх теж планують випустити на волю. А ще під час карантину тут народилися ягнята і навіть дикі голуби, які давно не мали поповнення, вирішили стати батьками. Юлія Астафурова, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.